Її звати Карма. Це більше, ніж собака. Це мій друг, це моя напарниця. Проходили курс по півроку за напрямком пошук наркотичних речовин. Сьогодні під час здачі іспитів Карма мене не підвела, показала дуже гарний результат. Я дуже її задоволена, вона в мене найкраща. Дім, приказане раба за собою, служба собака! Само, взять! Напевника звати Самбо, порода малінова, бельгійська вівчарка. Він дуже добре учиться, навчився все, швидко схвачував, затримує порушники добре, по сліду також добре все ходить. Ти мій напарник Гайдар, йому 2 роки. Команди виконує на німецькій мові. Учимось на пошук мін. Пошук мін для нього це і гра. Айдар став для мене найкращим другом, захисником в такій важкій роботі. За рахунок того, вони ризикують своїм життям і рятують багато життів. Молодець, плац! Зіц! Пуц! Гай, молодець! Пуц! Гай, браш!